У Вашингтоні цими днями проходить найбільша у Північній Америці військова виставка. Сотні виробників зброї і тисячі учасників представляють передові військові технології та обговорюють майбутні зміни у тактиці та стратегії ведення збройних конфліктів. Як на це впливає війна Росії проти України? Про це і не лише поговоримо із Андрієм Борисом, який працює на виставці. Отже, Андрію, привіт! Які новинки привернули твою увагу на виставці і якими є загалом тенденції у військовій справі нині? Так, вітаю, Юлю. Дійсно, новинок дуже багато. Це, як ти сказала, найбільша виставка у Північній Америці. Тут величі новинки і в засобах ППО, і дрони, і важка техніка, і артилерія. Абсолютно усі різні засоби. Але усі вони відображають, от уся техніка, яка тут представлена, вони відображають таку загальну тенденцію в Америці, в американській армії, загалом в великих арміях західних країн світу, про те, якого ворога вони зараз бачать як основного. Зараз поясню. От десятки років до того американська армія фактично основним ворогом бачила дрібних ворогів, скажімо так. Це були терористичні групи, чи це були, ну, максимум якісь повстанці. Зараз фактично потенційним ворогом у потенційній майбутній війні Сполучені Штати і західні країни бачать уже серйозних великі країни, такі як Китай, Росія, і вони в тому числі передбачають, якщо буде такий ворог, відповідно це передбачає зовсім інший технічний рівень. Про що йде мова? Це створення нових засобів ППО, які за допомогою сенсорів можуть виявляти велику кількість власне різного роду об'єктів, які можуть одночасно вражати. Це в тому числі мова йде про швидку доставку, наприклад, людей на поле бою. Наприклад, була представлена компанією Bell новинка, новий гелікоптер Valor, який має замінити легендарний американський вертоліт Black Hawk. Він вдвічі далі може доставляти персонал, більше персоналу, швидше. Це в тому числі передбачає створення нових засобів ураження на далеку відстань. Власне, якщо ми от зараз навіть в Україні говоримо про атакамси, які можуть вражати цілі на 300 кілометрів, то тут вже йде мова про створення власне засобів про знищення на 1000 миль. От, власне, прошу послухати детально, як про ці новинки говорила Крістін Воромут, міністерка сухопутних сил Сполучених Штатів Америки. В армії створили командування майбутнього, почали змінювати доктрину і підготовку військових і почали найбільшу модернізацію за останні 40 років. Ми модернізуємо гелікоптери, щоб доставляти наших військових на поле бою подалі і пошвидше. Ми також нарощуємо нашу здатність вражати цілі з дедалі більшої відстані. Наша система наземного базування MRC може стріляти ракетами Tomahawk або SM-6 і вражати цілі на відстані понад 1000 миль. Ця зброя була лише проєктом ще 4 роки тому. Сьогодні це реальність. Перша багатопрофільна оперативна група армії США нещодавно розгорнула MRC на відстані 8 тисяч миль біля Філіппін за допомогою літаків Сі-17, забезпечивши можливість ведення вогню на великій відстані протягом 15 годин від початку до кінця. Ви можете бути впевнені, що наші противники помітили це. Окрім, тут важливо додати ще, Юлю, що окрім технічних змін, американська армія проходить і через інші зміни, структурні зміни, створення нових бойових одиниць. І окрім того, Крістін Воромут говорила про те, що зараз американська армія стикнулася з такою проблемою, як недобором людей, попри те, що нові технічні зміни в армії відбуваються, але все одно людей не вистачає. І вони зараз шукають нові підходи, власне, для того, щоб знайти додатково людей в армію, рекрутувати людей в армії. Юлю. Андрій, очевидно, на військову справу впливають і сучасні конфлікти. Війна в Україні – це найбільше з часів Другої світової війни. Як вона впливає на військові технології? Так, безумовно, війна в Україні впливає на військові технології. Ми тут спілкувалися і говорили з різними, власне, виробниками зброї. Україна для них – це поле для випробувань.
і вони усучаснюють свої технології, зброю власне в Україні. Вони не вникають у деталі, тому що зрозуміло, що це небезпечно власне оголошувати, про які саме зміни йдеться. Але часто вони виходять на зовсім нові ринки або створюють нові продукти. От, приміром, компанія AM General, яка виробляє відомі автомобілі Humvee, зараз перейшла на новий ринок. Вона завдяки Україні почала створювати нові ховіцес, тобто гаубиці. От прошу послухати, що про це говорить власне представник компанії AM General. Ми направили одну із цих систем в Україну минулої весни, щоб вони її протестували. І зараз ми працюємо над тим, щоб надати їм більше подібних гаубиць. Це фактично Humvee, оснащений 105-мм гарматою. Це забезпечує мобільність. Подібна система замінить буксировану артилерію. Ви швидко відстрілюєтесь і міняєте позицію. Це пов'язане із захистом від контрбатарейного вогню. Також, Юлію, слід додати, що власне Америка починає також у зв'язку знову ж таки з враховуючи досвід України переходити до масового виробництва дронів. Вони поступово, як казала Крістін Ворнер, відмовляються від виробництва дорогих дронів. От очікуються нові зміни. Вони змінюють в тому числі структуру розгортання, наприклад, своїх командних пунктів для того, щоб захиститись у разі потенційного нападу. Працюють над створенням власне до. Юлі. Дякую, Андрію. На зв'язку з найбільшою військовою виставки у Північній Америці був мій колега Андрій Борис.